Ростик, я хочу результат швидко. Таке запитання насправді дуже часто отримую від вас. Я хочу результат швидко, щоб було видно його максимально якісно. Я хочу чи схуднути, чи набрати. Людей не хвилює, яка ціль. Вони хочуть це швидко. Вони знають, що якщо в них болить живіт, вони йдуть в аптеку і купують таблетку. В крайньому випадку вони отримують рецепт для того, щоб купити цю таблетку. І тоді біль проходить. Це, знаєте, короткострокове вирішення проблеми. І люди думають, що у багатьох напрямках нашого життя це спрацює. Насправді, коли ви йдете до трансформації вашого тіла, чим швидший буде ваш прогрес, тим більше ви будете буксувати, тим більше ви будете здавати потім назад, тим більше ви відвернетеся від свого шляху, тому що це буде дуже великий стрес, по-перше, психологічний, по-друге, ви будете виснажені, організм не звик до такої швидкої адаптації. Та? Ми знайшли деякі чіткоди в медицині, та? Ми використовуємо їх, болить голова, використовуємо одну пігулку, болить шлунок іншу, болить кишківник третю. Але це призводить до того, що в подальшому біль повертається, ми тільки її замасковуємо. Щоб це не відбувалося в житті, щоб в житті ви досягнули свою ціль і отримали її максимально якісно, потрібно взяти і зробити ту ціль крок за кроком, реалізувати її настільки прозоро, чесним перед самим собою. Коли ви дивитесь у дзеркало, і та ціль реалізовується, та ціль приходить до вас, та ціль, вона приходить такими кроками, які ви бачите, ви можете прощупати. Ви знаєте, я зробив це, і крок за кроком ціль реалізована. Я думаю, що це буде найсправедливіше вирішення вашої цілі, тому що будь-які інші методи швидкого схуднення, чи набору м'язової маси, чи отримання якогось суперрезультату з допомогою пігулок і тому подібного, зруйнують вашу ментальну силу. Ваша сила просто буде опущена вниз. Всі інші справи ви захочете вирішити так само. Але також довгостроковість такого результату, на жаль, не буде на роки. Можливо, на місяць, можливо, на півтора. Але ніхто не знає, наскільки ви йдете ще на ризик з вашим здоров'ям. Тому що ваш організм, він адаптивний. Він поступово виростає, чи збільшується м'язова маса, чи, можливо, цей жир, який ми так всі любимо, чи збільшується вісцеральний, бурий жир. Тобто все йде поступовим зростанням. Але якщо ми з вами не отримуємо такого зростання, якщо ми з вами не йдемо до нашої цілі, якщо ми з вами падаємо, ми вже знаємо, що пігулку, яку ми з'їли, ми можемо повторити це, з'їсти її ще раз. І знаєте, це як легкий наркотик, це як слабина нашого характеру. Ми потім беремо ще раз, повертаємось до цієї пігулки. Ми кажемо, я хочу цю пігулку. Мені з нею було простіше. Досягати самостійно результату, худнути, робити якісь дієти і тому подібне. Я не знаю, люди ще досі вірять в ці дієти і тому подібне лайно. Але, якщо ви здобудете ваш результат без голоду, з максимальним розумінням ситуації, набирати м'язовий корсет, не просто жручи все підряд, обжираючись там їжею, вуглеводами. Подумайте про свою підшлункову, про свій цукор, про всі свої показники. В інших відео я говорив, як я шкодив своєму здоров'ю, як я, не знаючи банальної інформації, вбивав свій організм. Будь-які спортивні добавки, вони не будуть приносити вам того ефекту, який ви хочете. Будь-які, зауважте, будь-які. Хтось рекомендує комусь креатин. І мене запитують, Ростик, а ти як думаєш, тут рекомендую один чувак? Я кажу, звертайся до нього і будеш на його словах триматись, на його вірі. Тобто, я споживав раніше і креатини, і різні добавки, я перевіряв це на собі. Зараз жоден з моїх учасників клубу не споживає ніяких добавок для того, щоб пришвидшити, якби так і мовити, результат. Навпаки, така концентрація деяких перешкод, вона й ментально нас вбиває. Тому що не те, що організм не отримає результату, ми ще й не отримуємо результату і впадемо. Я думаю, що ми маємо йти до результату поступово, крок за кроком, не збільшуючи швидкості в плані обходу, обрізання кутів, тому що постраждає ментальна сторона і якість нашого результату. Дякую за перегляд. Якщо вважаєте, що це відео цінне для вас, поставте лайк, прокоментуйте, скажіть вашу точку зору. Чекатиму з нетерпінням. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ зараз, це безкоштовно.